я не дивую, що не існує жодних доказів, тому що не може існувати того, чого не існує, як саме причетності до цієї, такої події, яка сталася. Я думав про те, яка мета, кому це вигідно. Я не знаю, що думаю, чесно кажучи. Можливо, комусь просто хочеться отримати крісло. І тоді це напевно, що давлять безпосередньо на прокурорів, може погрожуючи і чого не буде звільнення, якщо не будуть виконувати злочинні накази. До чого тоді туди заохочують президента, генерального прокурора, попросту їх відставляти? Я не знаю, в мене нема пояснення. До того ж, я так само не відкидаю того, що це може бути виконання якісь домовленість з Кремлем, з ФСБ, щоб не саме Сили спеціальних операцій, Збройні сили, тому що я являюсь відомою особою саме цієї структури, рекламую її, заохочую людей служити в цій структурі, проводжу рекрутиці, мене багато знають, і відповідно мій музичний репертуар. Я, ви знаєте, маю всі підстави боятися за життя своїх рідних, дружини, дітей. Маю підстави боятися те, що вони теж так само, як Павло Шеремету, підкладуть бомбу під машину, ті самі люди, які підклали до нього, зробили, вчинили цей злочин. Тетяна Вікторовна, хочу пару слів, щоб почули трошки мою історію. Ви знаєте, мало хто зараз мене розглядає військовий службовець, але мало хто говорить про те, ким я був до цього. Я диригент хору за фахом. З 13 по 17 рік я викладав в дитячій музичній школі. Також давав приватні уроки і гри на гітарі. Тільки там, в 14-му році до мене звернулося Міністерство оборони з проханням. Я лист, він у мене вдома є, написати пісню на підтримку наших воїнів, що було зроблено. І після цього вже якось так пішло, що ми почали писати ці пісні. І саме з цього приводу я пішов до служби спеціальних операцій, мене залучили, тому що ми розвиваємо цей напрямок, як у нас називається, боротьба за умисля. Це людей, я проводжу багато виступів перед службовцями, спілкуюсь з місцевими населеними, проводжу рекрутинги до наших, скажімо так, лав. І моя робота на посаді штаб-сержанта прес-служби ніяк не пов'язана з якоюсь такою тонкою і тонкими спецподготовками про проходи йдеться. Про проходи, я не побуду цього слова, так нагло брешуть прокурори. Це легко підтверджують свої командири, високе командування ДСУ. Немає сенсу. Я саме з такої ж такій посаді, саме з мого таланту, як музикант. Не більше, не менше. Ось. Того ж, є цікава історія, я хочу, щоб ЗМІ звернули на це увагу. Всі прекрасно пам'ятають цю історію, як мене звинувачили на інтернеті, що я нацист. Так, всі пам'ятають нацист, що я вихвалюю арійську расу, і саме з метою, пан прокурор це знає, саме з метою, впливу, щоб показати свій вплив, я нібито створив групу, щоб вчиняти злочини. Але цікавий факт, що на допиті, по сутності моєму адвокаті, хтось перерігає. Що ти переживаєш? Це тобі причепились з чужого діла, іншої людини. Розумієш? Розумієте, яка історія? Тобто, що ми можемо казати зараз? Ось. Більш того, так, як теж була важлива інформація, що тиждень вона була зазначена щодо того, що я не маю постійної роботи. Окрім того, що я контрактний військовий діючий, всі знають, що в країні діє особливий період. І переміщення військовослужбовців, переміщення без дозволу вищого командування, на рівні командувача, заборонена. Так, у мене двоє неповнолітніх дітей, старший з котрих має серйозно ватися здоров'ям, це теж зазначалося. Про що ще можна казати? Є єдиний факт і правда з цього всього, це те, що я не маю жодного відношення до цього злочину і є невинуватим. А як я можу бути винуватим, якщо я не маю жодного відношення? І це вже теж, я не знаю, як ти кажеш, на кого нікуди, я не знаю. Вибачте. Доповідь.
моя совість, а потім пропаде тиск. В цій справі дуже мало совісті. Звичайно, що совість є у всіх присутніх в цьому залі. Вона є в адвокатів, є в прокурора, але найбільше він мусить бути все ж таки суддя. Бо ви приймаєте рішення, ви мусите свою совість. Якщо ви прислухаєтесь до цих слів про невинуватість Антоненка, то в нарадчій кімнаті, коли ви будете приймати рішення, яке потрібно прийняти, ви, як і кожен суддя, будете шукати вказівку, навіть не докази, вказівку на причетність Антоненка до того злочину, який йому прийняв, до підозри. Ви її не знаєте. Ви її не знайдете точно так же, як і не знайшов суддя першої інстанції, так як апеляційний суд, який розглядав вже цю справу. При цьому, всупереч вимогам мотивувати своє рішення, суддя суду першої інстанції вказав, що документи обґрунтовані. Апеляційний суд трошки тонше підійшов до вивертання фактів. Він вказав, що вина Антоненка підтверджується протоколом огляду, протоколом допиту потерпілих, свідків, без конкретних вказівок в тому, чим же вона підтверджується, які експертизи. Прізвище Антоненка згадується в матеріалах справи в чотирьох документах. І всі ці документи виготовив орган обвинувачення, слідчий, прокурор. Це повідомлення про підозру, клопотання. Ви їх знаєте. За тією логікою ви сьогодні не долучили клопотання в висновок експертизи, який просив долучити прокурор. Це було правильне рішення з вашого боку. Бо апеляційний суд попередній, який вже розглядав цю справу, він послався на цю експертизу. Але не звернув уваги, мабуть, не захотів звертати увагу на той факт, що немає будь-яких вказівок про те, що це вибуховий пристрій. За такою логікою суду можна притягувати до кримінальної відповідальності дуже багато посадових осіб будь-якого військово-учбового закладу, просто учбового закладу, де є уроки виховання військового. Там, де є такі виховачі люди, вона не має ніякого відношення. За такою логікою можна притягувати до кримінальної відповідальності за причинення тілесних ушкоджень кухонним ножем мене, вас, будь-кого з адвокатів, прокурора, якщо вони, звичайно, є кухонний ніж. Не можна цього робити. І от, що спонукало прокуратуру і орган досудового слідства притягувати людей без вини до відповідальності, нам невідомо. І ви не побачите цього в матеріалах справи. За великим рахунком, воно нам і не потрібно. Нас мусить цікавити правосуддя. За такої відсутності доказів є дуже великі сумніви у винуватості Антоненка. Ну, цивілізоване правосуддя завжди вирішує такі сумніви на користь тієї однієї єдиної особи, до якої вирішує. В нас також стаття 62 Конституції України передбачає таке вирішення. Всякий сумнів мусить трактуватись, тлумачитись на користь особи, що підозрюється вчинення злочину. Це цитата з 62-ї. Я не зміг сам таке подумати. Але ця норма, вона була втоптана в багно. Спочатку найвищими посадовцями держави, а потім судом першої інстанції, судом апеляційної інстанції. Що змусило кожна розсудлива людина, всі, хто приймають участь в цій справі, адвокати, прокурори, судді, всі, хто спостерігають, всі розуміють, що геть усі рішення в цій справі прийняті не у відповідності до закону, а всупереч закону і всупереч совісті. Коли хочеться згадати, мій колега казав, світова історія знає досить багато судових помилок. Мені прийшли на згадку лише дві. Це справа Чікатило, за якою було розстріляно шестеро людей, перш ніж сам Чікатило був затриманий. І справа Ткача, коли 10 людей було засуджено до великих строків ув'язнення.
А потім, коли знайшовся ткач, їх треба було відпускати. Я пам'ятаю, як прокуратура в 2005 році заперечувала і не хотіла, щоб цих людей відпускали. І дуже моторошно становиться від того, що ці люди опинилися на свободі не завдяки правосуддю, а завдяки тиску засобів масової інформації. Правосуддя повинно чинитись незалежно ні від чого. І якби не засоби масової інформації, якби не той тиск, що тоді був, люди б сиділи у тюрмі. Вони так же, як Антоненко, казали, я не винуватий. Вони знали. А ще ці люди не сиділи в тюрмі, аби суди ретельніше підійшли до вивчення тих даних, які є оскаржені. І прийняли правильне рішення. Двоє людей померло в тюрмі, один вмер, інший закінчив життя самогубством. І вони сиділи точно так же, як Антоненко, без вини, без доказів, без причетності. Ви знаєте, я не вірю в правосуддя в цій справі на даному етапі. Та все ж, коли ви будете в нарадчій кімнаті, ми будемо з тривогою і надією чекати вашого виступу. І коли ви будете читати свої рішення, у нас буде жепити надія про те, що ви приймете свої рішення не з помилкового розуміння репутації прокуратури та поліції, а у відповідності до закону і совісті. Дякую. Перше, зауважити, що ті доводи, які не були захисники, їхні міркування, я вже другий раз, їх вже розглядали 23 числа, коли колегії суддів апеляційного суду було прийнято рішення по суті розгляду апеляційних скарг захисника Антоненка. Виступав також сам Антоненко, правда, він не згадував про те, що існує ще якась апеляція, він давав якийсь дозвіл своєму захиснику на подачу ще якоїсь апеляції. Правда, кажучи, я не розумію, чи ми повинні розглядати другий раз те саме, що ми вже розглядали. Антоненко вже скористався своїм правом, але тим не менше є, є така, адвокати скористалися такою лазійкою і подали апеляцію, про яку вони промовчали, коли розглядали перші апеляційні скарги. А тепер, що стосується по суді. Слідство є доказ, і це не єдиний причетності Антоненка до умисного вбивства Шеремета. Спочатку скажу про експертизу. Експертиза проведена, це вже багато разів говорилося, в тому числі вже чув даний склад колеги. Експертиза проводилася найавторитетнішою експертною установою України. Її репутацію ніким не спростовано, в тому числі не надано ніяких документів, які підтверджують неналежну кваліфікацію експертів або репутацію експертної установи, ніяких доказів захисниками. Крім того, залучено міжнародного експерта. Також захисниками не надано ніяких доказів, які спростовують його компетенцію і репутацію. Про неналежність експертизи говорять тільки самі захисники. Інших документів, доказів вони не надають. Це тільки їхні слова. Крім того, вони можуть звернутися до слідчого судді з клопотанням про призначення експертизи своїм клопотанням. Даних про те, що подано таке клопотання, чи воно розглядалося, в нас немає. Такого чомусь вони не звертаються за таким за проведенням такої експертизи, не надають свої докази для дослідження. Крім того, експертними висновками підтверджена причетність інших підозрюваних до вчинення злочину. Безпосередньо Кузьменко, яка підозрюється в тому, що яка закладала. Я заперечую, це немає. Яка закладала. Ніхто не зупиняв. Навіть про те, коли ви починали говорити про інші справи, про участь. Так, але ж ви маєте керувати судовому засіданні затримання належного порядку. А ми заперечуємо дії залогу. Я розумію. Це ж занесено. Звісно, експертними висновками доведено причетність Кузьменка і Дугарь до вчинення злочину. Зокрема, Кузьменко підозрюється в тому, що заклала вибуховий пристрій. Слідством встановлено зв'язок Кузьменко з Антоненком.
Правда, Кузьменко намагалася приховати цей зв'язок, стверджуючи ніби, що вона була випадковим свідком дорожньо-транспортної пригоди. За участі сили тонних країн цьому спілкування обмежувалося. Слідство на даний час встановило наявність доказів про те, що це спілкування було набагато більшим, набагато тіснішим. Зокрема, встановлено численні дзвінки, зідзвонювання між діями між ними. Крім того, встановлено, що 21-го виявлено в телефоні Кузьменко фотографію, яка свідчить про те, що 21 липня 2016 року, тобто на наступний день, вони разом перебували в одному з барів міста Києва. От. Робота в цьому напрямку ще продовжується щодо встановлення їхніх зв'язків, справжніх зв'язків, а не тих, яких вони приховують. Крім того, підтверджено знайомство Кузьменко з Дугарь, які в цьому також є докази, в тому числі телефонні дзвінки, їхні матеріали негласних слідчих розшукових дій. В свою чергу, підтверджено причетність знайомство Дугарь подружжям Грищенків, які підозрюються у вчиненні замаху на умисне вбивство з застосуванням підривного пристрою, майже аналогічного, який був застосований при вбивстві Шеремета в Івано-Франківській області. Зокрема, на підривному пристрої виявлено ДНК подружжя Грищенків. Хочу зазначити, що Грищенко Владислав раніше неодноразово судимий. Крім того, як встановлено слідство, він має навики створення вибухових пристроїв, про що він також розказував особисто, і це зафіксовано матеріалами негласних слідчих розшукових дій. Крім того, встановлено, що на той час, на момент вчинення вбивства Шеремета, Антоненко проживав неподалік місця, де було скоєно злочин, де проживав Шеремет. Шляхом вивчення камер зовнішнього спостереження встановлено, що двоє осіб, які вчинювали закладання вибухового пристрою, виходили якраз з того місця, де розташований будинок, і повернулися після закладення вибухового пристрою назад, приблизно в цей район. Крім того, під час обшуку, який проводився в Антоненка, він скористався своїм можливістю подзвонити і попросив свого знайомого винести, як він назвав, зелену штуку в сумці. Цією зеленою штукою, як було потім пізніше встановлено шляхом проведення огляду місця події і допиту осіб, яка виносила і куди принесли цю зелену штуку, нею виявилося корпус міни МОН-50, так, правильно, адвокати кажуть, що вона не могла вибухнути, дійсно, бо там в неї був вийнятий вибухова речовина. Але в самій міні знаходилися ролики, тобто вражаючі елементи, а ці ролики такі ж самі, як були використані в саморобному вибуховому пристрої під час вбивства Павла Шеремета. Крім того, Сама вибухова речовина, наразі слідством не встановлено, не виключено, що вона використовувалася при виготовленні подібних інших вибухових пристрій для вчинення інших злочинів. Крім того, під час обшуку пана Антоненка виявлений одяг з принтами. Тут малюнки на предметах одягу. Як встановлено камерами зовнішнього спостереження, з місця події особа, яка проводила закладання, одна з осіб, яка проводила закладання вибухового пристрою, також мала одяг, чоловічій статі, мала одяг з принтами, які подібні. На даний час проводяться експертні дослідження щодо автентичності цих принтів, що виявлені в Антоненка, і які зображені на камерах зовнішнього спостереження.
Також було встановлено, що в Антоненка мало місце ушкодження лівої ноги. Щоправда, захисники сказали, що це було за півроку, але це не так. Це було за 4, десь близько 4 місяців до вчинення злочину. І надана експертами довідка ніяк не спростовує того факту, що він міг накулювати. А як встановлено в ході вивчення відеозапису, особа, яка здійснювала, чоловічого роду, яка здійснювала причетна до здійснення закладення вибухового пристрою, також накулювала. Крім того, встановлено, що Антоненко має зв'язки з особами, які здійснювали підрив вибуховими пристроями опор лінії електропередач у 2016 році, які постачали електроенергію в окупований Крим. Також ця інформація на даний час перевіряється слідством. Зокрема, він зображений на фотографії, які розміщені цими особами, які розміщені в мережі інтернет. Тепер, що стосується ризиків, які підставами для обрання запобіжного заходу у разі тримання під вартою. Я вважаю, що існують всі ризики, передбачені статті 187 Кримінального процесуального кодексу. А саме знищити, сховати, спотворити будь-яку з речей і документів, що мають істотне значення для вирішення встановлення обставин кримінального провадження. Про це існування цього ризику свідчить той факт, який встановлений в ході судового розслідування і відповідні матеріали містяться в матеріалах судової справи, що Антоненко намагався приховати вищезазначений мною корпус міни МОН-50, просив про це інших своїх знайомих. Підозрювані та їх захисники у непроцесуальний спосіб намагаються висувати численні версії своєї невинуватості, в тому числі ніби наявністю свідків, проте показання, зокрема Антоненко, в тому числі про свою непричетність, свідчому не дає, відмовляється давати показання. Крім того, як я вже сказав, підозрювані приховують певні обставини свого життя, що свідчить також про існування зазначеного мною ризику. Крім того, підозрюваний може впливати на експертів, які проводили експертні дослідження в даному кримінальному провадженні, чиї висновки мають досить вагоме значення для доведення його вини. Крім того, впливати може на свідків, які дають показання про те, що він приховував, зокрема, зазначену міну МОН-50, а також на інших свідків у кримінальному провадженні, в тому числі, які вказують на інших підозрюваних. Може переховуватися також від органів судового розслідування, оскільки йому загрожує досить серйозне покарання, а ми знаємо, що за цей злочин може бути покарання аж до довічного позбавлення волі. Крім того, він має зв'язки з особами із злочинного світу, про яких я говорив, зокрема вже згадував Грищенка. Також існує ризик того, що Антоненко може вчинити інше кримінальне правопорушення. І цей ризик доводиться тим, що, як я вже говорив, вибуховий пристрій і вибухова речовина зміни, яка була вилучена, яка була не прихована, не знайдена, вона може бути використовуватися для створення інших вибухових пристроїв. Крім того, про вчинення інших злочинів пошуку званих сакральних жертв висловлювалися і інші підозрювані у даному кримінальному провадженні, зокрема підозрюваний Кузьменко, про що також, я думаю, вже всім відомо. Всі ці обставини дають мені підстави вважати, що підозра, про яку повідомлено Антоненко, є обґрунтованою на даному етапі досудового слідства. І ризики є, про які я назвав, є доведеними. Свобода волі Антоненка, вона важлива, але існують і суспільні інтереси. А суспільний інтерес полягає
які, я думаю, розділяють більшість населення України, суспільний інтерес полягає в тому, щоб покарати вбивць, покарати осіб, які скоїли злочин. І досудове розслідування, слідство над цим працює. В зв'язку з цим, я вважаю ухвалу суду Печерського про обрання запобіжного заходу Антоненку Войтки і тримання під вартою законною. Прошу її залишити в силі, адже інший запобіжний захід не забезпечить на даному етапі досудового розслідування належної поведінки підозрюваного. Дякую. Десь можемо включити? Я. Кобин. Во.
Вибачте, я вже вибачилась. Повністю підтримую. Так. Добре. Іванова. Є. Шановний пан суддя, я вас закладу, але не бачите, я вже все. Я ректор Андрія з музичних бюро справ. Ось я. Ми з Андрієм, кстати, в одному районі, і по бюро справ, і по музичних. Я хочу сказати, що кращу людину і щирішу людину, ніж Андрій, я в своєму житті за свою музичну практику не зустрічала нікого. Мені зустрічалися з того працювання, прилагають увагу до цієї людини. Він ніколи в житті не збрехав. Коли ви маєте, потрібно було сказати правду, вона була не така, слухайте, я хотіла сьогодні чути, але не завжди її казав. Тому я не вірю 100% те, що це правда. І я дуже прошу вас дійсно переглянути всі матеріали надані адвокатами і побачити, що люди підтримують людину, що не знаєте, його дуже добре. І не віряться, бо це 100% це правда. Будь ласка, винесіть справедливе рішення. Дякую. Учасник бойових дій, і цілком я повністю підтримую свого побратима Андрія, і цілком я впевнений на 100%, що він всі справи не обмінував. Дякую. Дякую. Оголошено було такі заяви, які ви подані. Пані Горчинська. Ми дали сторону депутата, ми знаходилися в Печерському суді. Розглядали ваші заяви апеляційній інстанції, вже були прийняті рішення. А чому нам відмовляєте нові кошти? У мене немає ваших зобов'язань. Ви повинні там вас, вони діло у вас справі, відмовляєте нашим депутатам зараз по руках. Будь ласка, присядьте. Я вже перелистала том другий і так, ви з ним знайомились? Так, звідси знайомились. Аркуші справи. Зараз скажемо. Кажіть. Я думаю, що пані Горчинська напише. Випустіть, будь ласка, зараз Михайла Бондаря. І пан Бондар, і пані Горчинська подавали... Ми обидва ветерани АТО, в даному разі, якщо вони... Що ми народні депутати? Аркуші справи. Секунду. Присядьте. Аркуш 4, я 27 з них військовослужбовець, більше 27 років військовослужбовець.
за цей час ні разу не відповідав на даний час до кримінальної або адміністративної відповідальності ні разу не долучався. Готовий взяти зобов'язання і ще нагадати, що поки Андрій Антоненко знаходиться під арештом або службово затриманий, він не отримує житлове забезпечення. У нього двоє дітей і сім'я. Тому прошу змінити допоміжний захід, тому що він мог виконувати свої персональні обов'язки і отримати хоч якісь грошове забезпечення. Ваша честь, я підтверджую своє зобов'язання. Зінкевич, Яна Вадимівна. Жоліка. І Курчинська Оксана Анатольевна. Бондар та Гуртарівна. Я ж Аркуші, всі Русталі Курчинська підтримуєте? Так, звичайно. В даному разі я перепрошую помови судді. В цьому залі мало хто вірить зараз в ваше правдиве рішення в зв'язку з політичним тиском. Але хочу вам нагадати, що Андрій Антоненко до 2018 року дуже популярний рок-музикант, доброволець, який вивозив поранених з зони антитерористичної операції. У 2018 році він як сержант підписав контракт з силами спецоперації. Нагадую вам на всяк випадок, що весь сержантський склад, офіцерський сил спецоперації проходить тотальну перевірку Служби безпеки України перед підписанням контракту. Тобто Андрій та Антоненко пройшов надзвичайно поглиблену перевірку Служби безпеки України. Його репутація є абсолютно беззаперечною і кришталевою перед Україною. 2018 року він як сержант очолює і якраз займався дійсно як співак підтримкою духу і пропагандою наших Збройних сил. Панове судді, пан прокурор, у нього є один шлях – це пекло. Але ми всі з вами помремо. І ви, панове судді, і ми є смертні. Єдиний суд, який нас чекає – це Божий. І перед Господом ви не зможете пояснити, що ви прийняли несправедливе рішення після політичного тиску будь-якої влади. Господа це не цікаво. В даному разі ваш шанс отримати шанс на Царство Небесне є тільки в вашому самостійному рішенні. Тобто оправдати невинну людину, невинного патріота і невинного захисника України. Слава Україні! КАТО батальйонний генерала Курчинського, нагороджений орденом кавалер ордена за мужність 3-го ступеня. Кроме цього, депутат 8-9 скликань і, мало того, депутат-мажоритарник, який дійсно має велику довіру в населенні, де вибирався, це 119-й виборчий округ. Я, Андрія, неодноразово вже наголошував, знаю, ще з Майдану, як сотник на Майдані 10-ї сотні самооборони, неодноразово пересікалися з Андрієм на передовій, і я готовий взяти Андрія на поруки і впевнений, що Андрій не винен в тому і тяжкому злочині, який інкримінують йому. Тому, ваша честь, якщо в разі чогось буде відмовлено мені взяти Андрія на поруки, я би хотів від вас почути аргументацію, аргументування чи ні. Всі аргументування зараз для всіх кандидатів будуть мотивувальні частини у Ох,
Иду угадаю. Да, давай. Вы же так вот знакомились с материалами до судового розслідування. Проте, із засобів масової інформації нам стало відомо про наявність у слідства експертизи, про яку ми казали. Воно лише в якій написано, що Андрій, що злочинець, який вчиняв той злочин, який зафіксований на відео, він саме спробував 170 см. Можливо, покривка там є, відносно там, якщо взуття чи інші умови. Проте зафіксовано відповідь експерта, що злочинець був зростом 170 см. У Андрія розмір 180 см. Це досить вагома різниця, і на підтвердження цього ми надали судові військовий квиток, в якому зафіксовані технологічні дані, в тому числі. Ми вважаємо, що це, по-перше, ми нічого не мусимо доводити, це слідство має доводити винуватість Андрія. Проте ми вважаємо, що ми надали беззаперечний доказ того, що Андрій взагалі не причетний до цього, і не він зафіксований на тому відео, яке є єдиним нібито доказом якоїсь там причетності. Так, мої колеги можуть далі продовжити. Вивчається питання для того, щоб людину уязнити, не вину. Вивчається питання причетності. Не вивчається питання доказів, не вивчається питання винуватості. Але єдиний документ, який є в справі, це експертиза 1. Причому в цій експертизі немає навіть слів Антоненка. Там є, що особа 1 дорівнює особі 2. В матеріалах справи немає. Навіть якщо так, Антоненко входить як злочинець, але на 10 сантиметрів нижче злочинець. Це приховується, це приховане було з самого початку. І тому підозра є необґрунтованою однозначно. Тому що існує суб'єктивна думка спеціаліста проти законів фізики і геометрії. Проти законів фізики і геометрії, проти затверджених методик, проти тих методик, які є в реєстрі відповідного Міністерства юстиції. А оце все, це просто приблизні судження окремих осіб, яких попросили, як ми бачили в телевізорі, визначити конкретно з конкретного кола. Їм пред'явили тих, хто вже був більш-менш знайомим із зброєю, кого вже хотіли незаконно притягнути до кримінальної відповідальності. Оцей більш підійшов просто неправильний час, неправильному місці. Ходить як злочинець. Але на 10 сантиметрів нижче злочинця. Це повністю прихована від громадськості, від суду, від захисту. Ця обставина перевірялася нами ретельно. Ми знаємо, як робилася експертиза, ким вона робилася, за яких умов. Це дуже точне вимірювання, яке повністю відповідало затвердженим методикам і законам, на відміну від цього. І ще хочемо зауважити, що зараз там адвокат Юлі підтвердить точно різниця зросту. Ви тільки чули експерта. Експерт поліцейський сказав Національній поліції, що між жінкою і чоловіком 5 сантиметрів. Між Юлією Кузьменко і Андрієм Антоненком більше 15 сантиметрів різниця. Більше 15 сантиметрів. Прокурор, ви думаєте, що пекло – це дуже приємно? І ви думаєте, що ви без смерті? Адвокати. А можна психолога попросити теж заяву до 13? Скажіть конкретно, по останній, їх заміряли в камерах, 13 сантиметрів між ними різниця. Тобто більша різниця між вашими, те, що ваші експерти, шановні, заявили, різниця становить по зрівнянню з тим, що ви суттєвіше робите, в 2,5 рази. Ваші експерти сказали, що є 5 сантиметрів, між ними різниця 13 сантиметрів, 5 міліметрів. Офіційно підтверджено. Чуйний адвокатом 167 сантиметрів. Зріз Андрія Антоненка 180. Щойно вам демонстрували на відео офіційно керівника
одного з слідчих національної поліції, який казав, що між 16-му році між чоловіком і жінкою, які в даному разі підозрювалися, і які становлять 5 сантиметрів різниця в зрості. Ще раз вам підтверджу, що різниця в зрості мінімум 13 сантиметрів, коли вони взуті. Станіслав. Станіслав. Можете подумати? А нам вже не